У студії Вікторія Ковсун. Вітаю сьогодні у випуску. З вимогою ремонту дороги Снятин-Косів – Старі Кути представники районів зустрілись з керівниками облдержадміністрації. В деяких участках взагалі не можеш проїхати. Чи є документи на будівництво багатоквартирного будинку на вулиці Шевченка, 54 в Івано-Франківську? Воно би мало відбуватись в юридичній площині, а не в публічній. Більше місяця діє закон про заборону розміщення реклами на електроопорах та стовпах освітлення. Що нового? Я думаю, це більш негативно додатково ставлюся. Жителі села Чорний Потік самостійно відбудовують школу. Вчора зібралося близько 20 людей, аби допомогти завершити будівництво, яке триває вже кілька років. Люди стурбовані, бо недобудова може не витримати морозів. Там навчається 450 учнів у 4 приміщеннях, навіть у приміщенні сільради. Наразі збудовано 2 поверхи ліцею, треба добудувати 3-й і накрити приміщення, каже житель села Петро Гречух. Вчора була акція, і наступно планується десь наступного тижня, бо підрядник сьогодні пообіцяв, що ще привезе матеріалів. Акція не спрямована проти когось, там, проти влади чи проти якихось конкретних осіб. Але ми таким чином хочемо показати, що громаді не байдуже школа. З вимогою ремонту дороги Снятин-Косів-Старі Кути представники об'єднаних територіальних громад Снятинського, Рожнятівського та Косівського районів виступили на зустрічі з керівництвом облдержадміністрації. Далі Олександр Букатюк. Представники громад висловили невдоволення громадян та вимогу ремонтувати дорогу, а не робити тільки ямковий ремонт, оскільки, за їх словами, дороги в жахливому стані. Люди зневірилися, бо як, десь є обіцянки, робота, а немає. Хотіли зустрічі з вами, бо там говорять за ямковий ремонт. Це теж дуже добре, але може десь було, далі може, що швидше би було зробити навесні, десь, щоб не було такого зараз настрою людей, бо Василь Степанович був, знає, що люди не хочуть чути ні ямковий, ні який, тільки. Бо там в деяких участках взагалі не можеш проїхати. Начальник служби автомобільних доріг в області Василь Буджак каже, що дорогу ремонтуватимуть, але тендерна процедура триватиме понад 2 місяці. Наразі робитимуть тільки поточний дрібний ремонт. Процедуру треба дотримуватись, і люди це розуміють. Хоча тут же я їм пропоную варіанти, які можуть прискорити роботи, щоб не чекати капітального ремонту, чи там, як ми його називаємо тепер, поточний середній, можна йти експлуатаційним утримуванням, і ми це будемо робити. Вся процедура виготовлення документації з проведенням державної закупівлі, визначення переможця, вона може затягнутися на багато місяців, а в ідеалі це 2 місяці 60 днів. Уже там працюємо, займаємося експлуатаційним утриманням і можемо провести поточний дрібний ремонт, який дасть нормальне транспортне сполучення. Представник Старокосівської об'єднаної територіальної громади Іван Корпанюк говорить, що задоволений результатом зустрічі наполовину. 50 на 50. Ми зараз приїдемо до громади, зараз дорога перекрита на Заболоцьку, це 100% перекрита. Ми зараз скажемо, що буде, так як говориться, 10 процедура технічної документації, днів, 40 днів проводиться тендер, це є 50 днів, за 50 днів що чекати? Та якби це проводилося у жовтні місяці, щоб ми йшли до весні, а зараз ми дочекаємося до того, що або сніг упаде, або гололед буде. Дорога, що пролягає через Снятин, Косів, Старі Кути, належить до доріг державного значення. Набагато гірший стан у доріг місцевого значення. Проте наразі з державного бюджету коштів на їх ремонт не передбачено. Олександр Букатюк, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати». Поліція затримала чоловіка, причетного до стрілянини, що сталося вчора біля одного із кафе на вулиці Больведерській в Івано-Франківську. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Докладніше – речниця Головного управління Нацполіції в області Мирослава Белдик.
Вчора до поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Бельведерській троє осіб учинили конфлікт. Виїздом на місце події працівниками поліції установлено, що до конфлікту причетний 42-річний уродженець Сирії, громадянин України, який наразі затриманий у порядку статті 208 Кримінального кодексу України, та вирішується питання про оголошення йому підозри про вчинення злочину, передбаченого частиною 4 статті 296, це хуліган. За такі дії зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Стосовно інформації про потерпілого, то ним є 26-річний уродженець Йорданії, студент одного із вищого навчального закладу у Івано-Франківську. Наразі слідством поки що попередньо встановлено, що майнові відносини стали причиною цього конфлікту. На сусідньому Закарпатті стріляли в прикордонника. Про це сьогодні повідомила прес-секретар Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. 7 серпня поблизу Великого Бичкова на Рахівщині наряд побачив, як з території Румунії в Україну летить квадрокоптер. Прикордонники запідозрили, що ним переправляють контрабандний товар. Аби викрити місце можливого злету та посадки безпілотного літального апарату, прикордонники почали стежувати його переміщення. Невдовзі охоронці кордону зафіксували посадку на територію одного з помешкань. У цей час до офіцера підбігло троє чоловіків та почали наносити йому удари. Один з чоловіків вистрілив прикордоннику у спину з травматичної зброї. З метою припинення злочину до місця події було викликано наряд поліції. Двох нападників затримано, особа третього наразі встановлюється. Також вилучено травматичну зброю, з якої, ймовірно, стріляли у прикордонника. Що стосується прикордонника, який постраждав під час цих дій, його направлено до центрального клінічного госпіталю Державної прикордонної служби. Внаслідок інциденту прикордонник з тілесними ушкодженнями і з кульовим пораненням потрапив до лікарні. Поліція розпочала за даним фактом кримінальне провадження, правова кваліфікація, умисне заподіяння тяжкого тілесного ушкодження працівнику правоохоронних органів у зв'язку із виконанням ним службових обов'язків. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від 5 до 12 років. Наразі обидва учасники нападу на правоохоронця затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу і перебувають під вартою. Слідчі готують подання в суд для обрання їм міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Обставини інциденту, а також причини нападу на правоохоронця буде з'ясовано у ході досудового розслідування. На будівництво багатоквартирного будинку на вулиці Шевченка, 54 в Івано-Франківську є дозвільні документи. Про це нам сьогодні розповів представник будівельної фірми, яка зводить будинок. У листі Держархбудконтролю на наш запит йдеться про протилежне. Докладніше в сюжеті Ірини Андріїв. Державним архітектурно-будівельним контролем міста Івано-Франківська є такий лист в квітні цього року, що він, я вам зацитую, чинний на даний час вищевказаний дозвіл та дійсний до завершення будівництва. Олег Лисак зачитує відповіді Держбудконтролю, датовані квітнем цього року. Перший дозвіл був ще у 2018-му. Я вважаю, що це просто чиєсь некомпетенції, що хтось там щось не то сказав, і на цьому воно так пішло. У нас є всі дозволи, вони чинні на даний дозвіл, і ми будуємо по цих дозволах, якби немає ніяких проблем в цьому. Просто, ну, якби воно би мало відбуватись в юридичній площині, а не в публічній. З Держархбудконтролю у відповіді на запит на публічну інформацію нам повідомили, що будівництво на вулиці Шевченка, 54, є незаконним, і при огляді земельної ділянки їм не надали проектну документацію. За наявною інформацією Департаменту комунальних ресурсів Івано-Франківської міської ради, дана земельна ділянка належить територіальній громаді міста та не передана в оренду. Огляд земельної ділянки здійснювався в присутності представника Івано-Франківськ міськбуд, яким не представлено проектну документацію на об'єкт будівництва та виконавчу документацію, що створено в процесі виконання будівельних робіт. В управлінні відсутня інформація про наявність усіх необхідних документів для виконання будівельних робіт з огляду на їх непредставлення. Нагадаю, минулого тижня заступник міського голови Олексій Кайда закликав жителів міста не купувати квартири на вулиці Шевченка, 54. Було оприлюднена інформація про незаконну забудову на вулиці Шевченка. Так само звертаємося до мешканців міста,
не купляти квартири в цій забудові. Незаконних забудов. Так, незаконних забудов. Ведуть незаконні будови, які не оформляють документів, які не оформляють документів на землю в першу чергу. Ірина Андріїв, Роман Булелик, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». Більше місяця тому, 3 липня, Верховна Рада України ухвалила закон, що забороняє розміщення реклами на електроопорах та стовпах освітлення. Як зараз комунальники протидіють рекламі, дізнавався Василь Скрипка. Розміщення реклами на електроопорах та стовпах освітлення заборонено. З рекламними оголошеннями бореться муніципальна інспекція з благоустрою Івано-Франківська. Якщо по факту ми виявляємо, що людина розклеює дані оголошення, ми на місці оформляємо адміністративні протоколи. Якщо оголошення просто вже висять на електроопорі, там все рівно є номера телефонів, по яких можна зателефонувати, поцікавитися. Якщо то організація якась, ми можемо в неї з'явитися, в організацію, вже на місці поспілкуватися. Якщо просто там якісь номера телефонів, про якийсь продаж, там кредити, ще якісь там питання, то подається на автодозвін. Мешканці можуть побачити, що тенденція в нас не так давно була цирків, була продажі взуття, це жовті наліпки, всі їх прекрасно пам'ятають, коли були вони повністю обліплені ціле місто. Не можна якісь райони виділяти, вони вже як йдуть на спад, це приємно нас радує в тому плані, що люди свідоміше ставляться до цього, є інформаційні стенди, на яких вони розміщують рекламу. Мешканці міста розповідають, як ставляться до розміщення реклами. Я думаю, це більш негативно до такого ставлюся, тому що вигляд міста теж втрачає свій. Ви можете побачити ту інформацію на вулиці, і вона може бути для вас корисною, але на мою думку, що зараз багато реклами є в інтернеті, і скупчення людей йде саме в центрі, і так само більше реклами розклеїть там. В принципі, не знаю, якщо хтось шукає роботу, то йому можу допомогти, але мені, в принципі, це не подобається. Не звертає на них увагу, в принципі. За словами представників муніципальної інспекції, зменшення реклами покращить зовнішній вигляд вулиць та поліпшить безпеку на дорогах. Василь Скрипка, Андрій Шустикевич, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Представники малого та середнього бізнесу, згідно з законом України, повинні встановити лічильник дистанційного обліку газу за власні гроші. Сьогодні відбулася зустріч підприємців та представників газопостачального підприємства. Сам закон був прийнятий у 2015 році і аргументований вимогою Європейського Союзу. Євросоюзі, не все так просто. Так, у них є ця вимога, але ця вимога стосується до великих споживачів газу, які беруть не 10 тисяч, а сотні, мільйони кубів газу. Так, вони цим обладнані. Така ситуація у Франції, така ситуація в Англії. З 1 серпня цього року, я думаю, знаєте також всі, що вступили зміни до кодексу, де відтермінували з умовою встановлення цих засобів дистанційної передачі інформації певної категорії споживачів, оці найменші до 10 тисяч метрів кубічних на рік, до 1 травня 2019 року. Ми не будемо відключати газ за умови, оцею, враховуючи цю поправку, так, це найбільш вразливі категорії споживачів. Ну, так як пише кодекс, ми з вами говорили, правда, за умови гарантійного листа, ми не маємо права відключити. 31 вибухонебезпечний предмет виявила група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення вчора. Такі роботи з розмінування місцевості планові. Які предмети знайшли і де саме, телефоном розповіла представниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Ірина Луцик. Було знищено 17 мінометних мін, 13 ручних гранат та одну протипіхотну міну часів Другої світової війни, які виявили в селі Товмачів Коломийського району. Загалом знищено 31 вибухонебезпечний предмет. Пам'ятайте, у разі виявлення вибухонебезпечних предметів необхідно одразу повідомити про це за номером 101 або 102, а також ні в якому разі не намагатися самостійно знешкоджувати знайдені боєприпаси. Наразі це всі новини. У студії працювала Вікторія Ковцун. Наступний випуск вийде вже завтра о 7:30. На все добре.